Вітаю на телеканалі «Сфера». Новини Рівненщини за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. Цьогоріч осінь рясніє дощами, відтак є ймовірність, що через опади вулиці Рівного знову перетворяться на маленьку Венецію. Вирішити проблему можна, збудувавши зливну каналізацію, але на це потрібні шалені гроші, розповів в ефірі телеканалу «Сфера ТВ» очільник міста Володимир Хомко. Втім, стільки коштів ні в міському, ні в обласному, та й навіть в державному бюджеті немає. В чому проблема? В центральній частині міста Рівного, як і в Луцьку, як і в іншому, немає зливової каналізації. Її просто немає. Зливова каналізація відрізняється від господарського фекалії тим, що вона дуже великих розмірів. Ну, для прикладу, якщо прокладати зливову каналізацію по Соборні, треба було прокласти трубу діаметром, ну, я думаю, не можу сказати, бо це розрахунок, але не менше 600 мм до метра. Уявіть собі, про які кошти йде мова, щоб по всій центральній частині прокласти цю каналізацію. Це буде щонайменше там 200-300 мільйонів гривень. Відтак, аби уникнути у нашому місті великого потопу, такого, як, наприклад, нещодавно стався у Луцьку чи у Житомирі, міська влада вживає лише ряд профілактичних заходів. Ми вживаємо заходи, щоб локалізувати до мінімуму. Чистимо решітки, міняємо труби невеликі, бо врізатися нема куди. Але робимо так, щоб хоча б це не було такою кризою, як зараз було в Кіровограді чи в Житомирі. Ні собачим екстрементам на вулицях. Вже незабаром депутати Верховної Ради планують розглянути законопроект про введення нових штрафів на забруднення навколишнього середовища. Особливим пунктом прописані адміністративні санкції за залишені на вулиці собачі екстременти. Автор законодавчої ініціативи регіонал Олексій Лелюк пропонує відмову хазяїна прибирати після свого чотириногого вихованця карати штрафом у сумі від 340 гривень, а з посадових осіб стягувати більше. Чи готові рівняни платити та прибирати за своїми волохатими улюбленцями на вулиці, цікавилась Ірина Мороз. Крокуємо в Європу. Якщо депутати все ж приймуть відповідний законопроект, то вже скоро українці вигулюватимуть своїх чотирьохлапих улюбленців і одразу прибиратимуть за ними, аби не платити кругленьку суму штрафу. Загалом підтримує таку законодавчу ініціативу і власник двох домашніх улюбленців – рівнянин Володимир. Він вже 25 років займається собаками. Нині своїх кудлатів членів родини Алісу та Ральфа вигулює 4 рази на день. Каже, прибирати за ними готовий, проте не скрізь. В яких містах, якщо це стосується дитячих площадок або дворів, там, де асфальт цивілізовано більш-менш, да. А якщо взяти, наприклад, такі більш свободні міста, я думаю, тут можна і по свободі себе вести. Якщо вони ходять, нічого страшного, це ж біоматеріал, який розлагається, і вреда від цього немає. Набагато більше вреда приносять люди. Як альтернативу, власники чотирьохлапих пропонують відводити спеціальні території для вигулу собак. Цікаво, що таку ініціативу на міському рівні ще в квітні 2011 року затвердили депутати Рівнеради. Проте це рішення у нас досі не виконується. Є ціле рішення міської ради з 2011 року, 2 роки. На даний момент на травці сидять діти і свої потреби проводять собаки разом. Це не означає, що ми проти собак, але на сьогоднішній день зон для вигулу собак в місті немає. А от хто контролюватиме безпритульних собак, яких нині не лише в Рівному, а й по всій Україні розвелось чимало, достеменно невідомо. Відстрілювати, як раніше, згідно ухваленого закону, чотирьохлапих не можна. Доводиться вживатись, констатує міський голова. Бо прийняли закон. Відповідно до цього закону, я про це говорю раз 10 вже, але весь час хтось не чує. Відповідно до цього закону нам заборонили вбивати собак. Всі говорять про притулок. Притулок не для того, щоб там утримати всіх 4 тисячі собак. Притулок для того, щоб завести, стерилізувати, утримати той час, поки хтось не забере додому або не заживуть рани після стерилізації і мусимо випустити в то місце, де взяли. Тому ми самі для себе повинні визначити, діє далі цей закон, будемо жити серед собак. Відміняємо закон, тоді повертаємося до того, що було раніше, бо раніше була дуже проста ситуація. Писали люди скаргу з якогось двора, ми посилали гислів. У нас була спеціальна бригада, яка ліквідована по закону. Більше того, за вбивство собак зараз кримінальна відповідальність. Що ж до домашніх собак, наприклад, дворняги Аліси, яку 10 років тому взяв під опіку до себе пан Володимир, за ним у разі ухваленого законопроекту все ж доведеться прибирати або не платити штраф. Розмір коливається від 340 і до майже 1500 гривень. На запитання, хто ж контролюватиме добросовісний вигул братів наших менших, відповідь урядовців – муніципальна міліція. Розпочнуть, як вже
повелося зі столиці, адже саме найближчим часом за такий проект рішення будуть голосувати депутати Київради. Чи стане довкілля чистішим і як приживуться європейські норми в нас, прогнози робити зарано. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Три тонни допомоги для Рівного. Наше місто в рамках гуманітарної місії з Німеччини отримало не лише одяг, взуття для соціально незахищених верств населення, а й засоби реабілітації для інвалідів, милиці, візки тощо. Також серед корисних презентів з Німеччини – медичне обладнання для рівненського пологового будинку. Тож про традиційну допомогу та її потребу в місті дивимося далі. Вже близько 20 років Рівне отримує гуманітарну допомогу з Німеччини. Кожного разу місто чекає на неї навесні. Проте цьогоріч такі необхідні речі та медичне обладнання надійшло восени. Вага благодійності – 3 тонни, 1 кілограм дорівнює 1 євро. Це допомога в першу чергу соціально незахищеним краянам. В цьому році ми отримали, бувши в житку, звичайно, одяг, взуття, дитячий одяг, дитячі коляски. Але саме головне, що ми отримали – засоби реабілітації для інвалідів. Це милиці, палиці, допомога при ходьбі, інвалідні коляски. Це ми дуже потребуємо. Вперше Рівне отримали доволі цінне та дороговартісне медичне обладнання для пологового будинку. Тож медики радіють, як ніколи. Привезли реанімаційне місце для оказання допомоги недоношеним маленьким дітям, які потребують реанімаційної допомоги. У нас реанімація дитяча рассчитана на 6 цих міст, а на самом деле оборудование уже все вышло из строя и полноценно функционирует, ну, можно сказать, полтора реанимационных места. Плюс они привезли очень много инструментов хирургических, лапароскопических в частности, и лапароскопическую стойку, которая ну, на сегодняшний день стоит около, она среди нескольких блоков стоит около миллиона гривен. И так же самое, как и реанимационный столик стоит около там, 800 тысяч, ну, это самый минимум. У них велике серце та чисті наміри, так гостей з партнерського міста Оберфіхтах характеризують у міськвиконкомі. Антон Грауфоль приїздить до Рівного вже 20 років. Каже, з кожним візитом у місто помічає, як умови життя у нас та й в Україні загалом покращуються. Окрім приємних спостережень, згадує і про перешкоди та проблеми, а саме транспортування благодійного вантажу. Для того, щоб відвідати вас, ми спеціально беремо відпустку. І вантажівка, яка везе товар, проїжджає тисячі кілометрів, повинна простояти 2 дні, щоб знову вирушити в якийсь рейс. Це великі транспортні витрати, і жодна фірма на це не піде. Таке простоювання коштує чимало грошей. Не проблема знайти речі та обладнання для вас, проблема – організувати транспорт. Але це питання ми вирішуємо з року в рік і обіцяємо – так буде надалі. Речі з гуманітарної допомоги можуть отримати соціально вразливі краяни в міському управлінні праці та соціального захисту населення. І це не лише одяг та взуття запевняють фахівці, а й засоби задля реабілітації осіб з інвалідністю. Для тих, хто не має групи, речі видаватимуть на прокат. При зміні нашого законодавства через управління ми виділяємо такі засоби реабілітації лише тим громадянам, які вже офіційно оформили групу інвалідності. А до цього часу, поки оформити групу, це проходить мінімум 4 місяці лікарняного, якщо не більше. Відповідно, ми в управлінні організували свого роду пункт прокату. І зараз надаємо, тоді, коли людина звертається, якраз оці допомоги, яка приходить з Німеччини, ми маємо можливість надавати цим людям. Це, звичайно, покращило обслуговування наших пенсіонерів, наших інвалідів, які потребують цього. Наприкінці зустрічі рівняни обмінялись гостями подарунками. Членів міськвиконкому делегація порадувала пивними сувенірами. Адже не новина, що Баварія, як і вся Німеччина, славиться своїм смачним пивом. Цей кухоль дуже добре для того, щоб вдома пити пиво. Бо дружини, ми знаємо, що дружини завжди стаються. Якщо вони бачать в продовому кухні, що знову випив, дружина не буде бачити, скільки ти випив, ви можете спокійно доливати ще. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Як стати в чергу на отримання земельної ділянки, з чого починати збір документів на отримання в оренду землі чи об'єкту комунальної власності? Консультації з цих питань нині надають в обласних центрах адмінпослуг. А ось хто та наскільки якісно надає подібні послуги для населення в районах, нині вирішили з'ясувати представники Інституту аналізу державної та регіональної політики у межах проєкту «Громадський контроль. Ефективна влада». Про його початок вони розповіли під час прес-конференції для місцевих ЗМІ. Подробиці від Владислава Стецюк.
Міжрегіональний проєкт «Громадський контроль – ефективна влада» незабаром стартує у містах Устилуг, Любомль, Шацьк, Здолбунів, Костопіль та Сарни, які розташовані у Волинській та Рівненській областях. В його рамках юристи Інституту аналізу державної та регіональної політики до лютого 2014 року перевірятимуть якість надання адміністративних послуг у сфері земельних відносин у міських та селищних радах районного рівня. Згідно закону про адміністративні послуги з 1 січня 2014 року у кожному районному центрі має запрацювати центр надання адмінпослуг. В обласних центрах це вже не новина, вони вже працюють активно і довели, що вони є ефективні. А от на районному рівні це доволі болюче, складне питання. І підвищення якості адмінпослуг, воно зараз є на часі, є злободенним і є необхідним, якщо ми прагнемо до якихось європейських стандартів, до зручності життя не тільки в обласних центрах, а до зручності життя мешканців і звичайних міст. Вище згадані міста для громадського моніторингу обрали, виходячи з кількості вільних земельних ділянок та об'єктів комунальної власності, які малоефективно використовуються або не використовуються взагалі. До цього переліку потрапило і місто Сарни. Через райцентр пролягає декілька автомагістралей, що робить його інвестиційно привабливим. А за прозорістю ведення бізнесу та діяльності влади тут, окрім контролюючих органів, слідкує і громада. Ми в 2010 році створили декілька таких органів, декілька дорадчих рад, консультативно-дорадчих, які складаються з представників громади, насамперед тих, які вже мають досвід в управлінській діяльності або по галузевій роботі. І, власне, ті, які допомагають у прийнятті насамперед таких важливих стратегічних рішень для міста. Не чекаючи вступу в дію закону про адміністративні послуги, у Здолбунові вже декілька років тому створили щось подібне у тамтешній міській раді. У нас в 2006 році реалізовувався проект спільно українсько-польський, в результаті якого була створена така громадська приймальна в міській раді, де створені були, напевно, одні з перших, не знаю, можливо, в Україні, можливо, в нас області, карти послуг, де, ну, згідно яких уже людина могла конкретно прийти от в певний кабінет до певної людини, і тоді вже конкретно надавалась допомога по її зверненню. Абсолютно в одному місці вона могла отримати повну інформацію, так і до цього часу так відбувається, стосовно її проблеми. Результат ж кількамісячного моніторингу експерти обіцяють оприлюднити під час проведення круглих столів у 6 містах учасниках проєкту, а також видати посібник з роз'ясненнями законодавчої бази у сфері земельних ділянок. Донесуть свої пропозиції ініціатори проєкту і до місцевих чиновників, аби ті їх врахували на засіданнях своїх міських рад. Владислава Стецюк, Вадим Друздюк, випуск новин. Кріпосне право скасували декілька століть тому, втім проблема торгівлі людьми актуальна і донині. Сьогодні вона набула нових форм. Представники міжнародної організації по міграції кажуть, українці дедалі частіше потрапляють у сексуальне чи ж бо трудове рабство. Також часто густо наших співвітчизників, а зокрема дітей, продають на органи. Однак ця тема чомусь не часто фігурує на шпальтах газет чи в телерадіоефірах. Журналісти приділяють їй надто мало уваги, бідкаються вже на факультеті журналістики Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. І так тут вирішили провести для майбутнього Акулпера семінар-тренінг «Роль ЗМІ у висвітленні проблем торгівлі людьми». Торгівля наркотиками, зброєю, людьми – ось трійка найбільш прибуткового бізнесу у злочинному світі. Сьогодні, за неофіційними даними, Україна у лідерах серед країн-постачальників людей у рабство. За нашими підрахунками, близько 120 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми з 1991 року. Торгівля людьми сьогодні проявляється в різних абсолютно видах. Це і трудова експлуатація, і сексуальна експлуатація, і примусове жебрацтво, втягнення у військові конфлікти, торгівля з метою трансплантації органів і також дитяча порнографія. Сексуальне рабство сьогодні втрачає позиції у тренді трудове. У пастку торговців людьми дедалі частіше потрапляють чоловіки та діти. Клюють вони переважно на солодкі обіцянки злочинців.
коштів. Я думаю, що це неправдиві обіцянки. Це все ж таки, знову ж таки, з однієї сторони, це діяльність фірм, які якби гарантують працевлаштування за кордоном, але при цьому працюють напівлегально, не мають відповідної ліцензії, і все-таки люди попадають в ситуацію примусової праці, відробляння боргів і так далі. Загалом за останні 13 років визволити з біди та надати підтримку вдалося 9 тисячам українців. Спеціалісти вважають, у рабство люди потрапляють через свою необізнаність. Відтак, кажуть, потрібно, аби цю тему більш активно обговорювали у ЗМІ, адже сьогодні на шпальтах газет чи у телерадіоефірах рідко можна зустріти подібну інформацію. В свою чергу декан факультету журналістики Ольга Мічук говорить, більшість матеріалів неякісні. Якщо ж взяти за якістю, то, на жаль, наші журналісти мали б ще вчитися, а вчитися. Тому що на сьогоднішній день що є актуальністю? Сенсація. Що таке сенсація? Це, звичайно, жовта преса. Неякісна журналістика. І та журналістика, яка, на жаль, сьогодні користується популярністю, але ніякого рівня розвитку людини не дає. Аби ситуацію змінити, майбутнім акулам пора та мікрофону, в МГУ провели семінар-тренінг «Роль ЗМІ у проблемі торгівлі людьми». Таким чином на факультеті хочуть підвищити обізнаність журналістів щодо цього питання. Третьокурсник Тарас Кузьмич вважає, це потрібна справа. Вони потрібні. Потрібні для всіх журналістів, тому що це як сфера їхнього життя, майбутня сфера життя, вони повинні знати про це. Суспільство якби мало приділяє увагу, так само покарання теж мало є. Я вважаю, що журналісти повинні висвітлити більше тему про покарання, про більше покарання, так як законодавство передбачає дуже мінімальне. Спробувати свої сили у висвітленні проблеми торгівлі людьми зможе і Тарас. Адже по закінченню семінару організатори планують оголосити конкурс на кращу роботу і тим самим нагадати решті представників ЗМІ, що забувати про таке явище, як рабство, не варто. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь новини Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. На Рівненщині, яка є лідером за народжуваністю, питання охоплення дітей дошкільною освітою є особливо актуальним. На місцевому рівні його поступово дозволяють вирішувати завдяки державній фінансовій підтримці, також коштами місцевих скарбниць. Так, за 3 роки в області запрацювала майже сотня оновлених, реконструйованих та розширених дитячих садочків. За рахунок цього створено додаткові місця майже для 4,5 тисяч маленьких краян. Який же нині стан справ з охопленням дітей дошкільною освітою, зокрема, в Гощанському районі, перевірили очільник краю Василь Берташ та наші журналісти. В селі Ілін Гощанського району на базі загальноосвітньої школи вже 3-й рік поспіль діє дитяча група для дошкільнят. Розрахована вона на 15 місць. Нині тут готується до 1 класу 13 дітлахів. На наступний рік їх має бути вже 17. За словами освітян, за час існування дошкільна група довела свою ефективність. Діти приходять уже в 1 клас, сформовані в учнівський колектив. Вони не є роздійні, вони є зібрані, вони знають цифри. Вони вміють правильно тримати ручку, у них розвинений, точніше, збагачений словниковий запас, мають певні знання про природу, про пори року, дні тижня, місяці. Загалом в селі проживає 85 дітей віком до 5 років. І, як стверджують місцеві педагоги, сьогодні їм потрібен повноцінний дитячий садочок. Подібний заклад незабаром відкриють у селі Курозване того ж Гощанського району. Тут на початку 2000-х років з дитячого садочка зробили місцевий клуб. Нині приміщення реконструюють, аби вже незабаром відкрити ДНЗ. Цей заклад має 100% забезпечити дошкільною освітою малечу села, яких тут проживає близько 70. На сьогоднішній день ведуться, ви бачите, упоряджувальні роботи, виділено з державного бюджету 4 мільйони 170 тисяч на відновлення цього приміщення. Затверджена проектно-кошторисна документація. Я сподіваюся, що максимум до Дня Святого Миколая ми будемо мати повноцінний садок, 2 групи, де близько 50 діток будуть навчатися і виховуватись. За словами очільника краю Василя Берташа, нині Рівненщина, як ніхто, потребує створення додаткових місць у дитячих садочках, адже наш край є лідером за показниками народжуваності. Вирішувати ж це питання вдається за допомогою соціальних ініціатив. Президентські соціальні ініціативи виконуються. Ми вирішили за цих 3 роки дуже багато
проблем, але все-таки ще в нас майже 5 тисяч дітей треба влаштувати дошкільні заклади. Це є сьогодні проблема, і над цим ми працюємо. В цьому році ми взяли собі такий план 1725 створити місць для дошкільнят. І на слідуючий рік ще залишиться, буде над чим працювати. Якщо в Куразванах вже цьогоріч запрацює дитячий садочок, то мешканці села Іллін зможуть розраховувати на появу повноцінного дошкільного навчального закладу вже з наступного року, якщо на це будуть передбачені кошти при формуванні нового бюджету. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. У Рівному перекриють рух транспорту. Зроблять це на половині вулиці Нечая. Це мікрорайон Ювілейний. Там прокладатимуть центральну каналізацію до будинку номер 21. Триватиме перекриття до 1 жовтня. Відповідне розпорядження підписав міський голова Рівного Володимир Хомко. На Рівненщині стартував сезон ярмарків. Цієї суботи в обласному центрі на набережні продавали сільгосппродукцію. Її представили понад півсотні аграріїв. Відтак краяни мали можливість купити за цінами виробника весь асортимент. Зокрема, запастися на зиму картоплею, морквою, буряком, а також придбати борошно, крупи, мед, м'ясо молочну та іншу провізію. Крім продуктів, фермери та сільгоспвиробники торгували саджанцями та насінням. Ярмарки у Рівному відбудуться також 12 та 19 жовтня. Окрім того, обласна влада домовилася з фермерами та виробниками сільгосппродукції, аби ті постійно реалізовували свої товари за оптовими цінами і в інших населених пунктах області у базарні дні. Є у нас ряд населених пунктів, де щотижнево проходять визначені дні, так звані базарні дні, і туди ми рекомендуємо також місцевих товаровиробників спрямовувати для того, щоб також вони мали можливість в свою чергу реалізувати продукцію, а населення області мало змогу придбати. І однозначно на таких ярмарках зазвичай ціна є дещо нижчою, тому що проводиться така більш оптовий продаж продукції. Нагадаю, ви дивитесь новини Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Осіння хандра. За спостереженнями вчених, на неї страждає кожен п'ятий українець. І рівняни тут не виняток. Лінощі, пригнічення, поганий настрій. Осінь, кажуть психологи, провокує розбитий стан. Що ж таке осіння депресія та як боротися з нудьгою? Намагалися з'ясувати і побороти Юлія Бублей. Поганий настрій без причини, постійно хочеться спати, відсутній апетит. Психологи кажуть, це наслідки осінньої меланхолії чи депресії. Осіння депресія – це, по-перше, захворювання, да, якому якби піддані всі категорії населення, незалежно від віку і статі. Змінюється погода, зменшується світловий день, стає більше прохолодно, люди починають кутатися, у людей немає ніякої радості, в принципі, в загальному. От і виникає таке захворювання, як осіння депресія. На Заході депресія – це діагноз. Поганий настрій, відчуття безвиході, причина піти на лікарняний. Рівнян ж осіння хандра зовсім не лякає. Якщо людина настроєна на позитив, то буде все добре. Якщо пасивно, то так і життя йде пасивно. Якось просто стараюся себе відволікти. Розумію, гарно дворі, осінь, все жовте, чудово. Якраз гарна пора, щоб піти десь прогулятися. Це осінь, дуже погана така погода. Зазвичай я займаюся спортом, хожу, займаюся в тренажерні зали і стараюсь не звертати на цю депресію. Ось і психологи рекомендують, якщо ви відчуваєте, що депресія наступає, гайда в спортзал. Від осінньої нудьги – це найкращі ліки. Краще займатися якимось тренажерами, наприклад, або фітнесом, плаванням, тобто будь-яким видом спорту, який вимагає фізичних зусиль. Пан Дмитро спортом займається регулярно. Відтак про осінню меланхолію ні сном, ні духом. Осіння депресія, я, мабуть, не знаю, що це таке, завдяки заняттям спорту, вона проходить повз мене. З настанням осені кількість відвідувачів, каже головний тренер одного із місцевих фітнес-клубів Олександр Фролов, зростає удвічі. Похмура осіння погода та недостатність сонця, вони впливають негативно на людський організм, і щоб цього запобігти, потрібно привносити в
в життя позитивні якісь радісні моменти. Насамперед, це заняття спортом, яке покращує самопочуття, покращує стан організму, здоров'я. Як правило, кожного року, починаючи з осені, десь з вересня, збільшується кількість клієнтів. Дуже люблять тренажерний зал. Без нього вони, в принципі, не бачать свого життя. Да? Є люди, які люблять групові заняття. В свою чергу, молодь жартує, що із депресії є два виходи – аеропорт і вокзал. Втім, якщо поїхати у теплі країни має можливості, з осінньою меланхолією допоможуть впоратися елементарні правила життя. Потрібно нормалізувати свій робочий графік, тобто потрібно відпочивати, спати достатню кількість 5-6 годин, потрібно їсти багато свіжих овочів, фруктів, особливо яскравих, тому що яскрава їжа, вона збуджує не тільки апетит, а ще й настрій підвищує. Потрібно слухати улюблену музику, більше часу проводити на свіжому повітрі, навіть якщо і холодно, потрібно не лінитися хвилин 20-30 прогулятися з роботи. А ще радять не зважати на мряку, посміхатися і радіти яскравим барвам осені, навіть через краплини дощу. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Новий врожай спортивних нагород в області. Рівненські силачі привезли золото, срібло та бронзу з чемпіонату світу з пауерліфтингу та жиму, лежачи серед спортсменів з вадами зору. Змагання проходили в Пекіні. Участь взяли 15 країн світу, серед яких і збірна України, до складу якої увійшла рекордна кількість спортсменів, як для нашого краю, 15 силачів та силачок з Рівненщини. Для України збірна завоювала аж 37 медалей різного ґатунку. Серед них 3 золота, 1 срібло з пауерліфтингу та по 2 золота і срібла з жиму, лежачи. Це особисті здобутки рівнян. Вдалося навіть встановити 9 рекордів світу, серед яких 3 належать, знову ж таки, рівненським спортсменам. Тренери кажуть, наші силачі перевершили всі очікування. Нагороду за свою жагу до перемоги отримали не лише кубки, а й грошові заохочення. Ми в цьому році почали все по-новому. Тобто техніка виконання, вся тренування по-новому, тому що нова техніка. І виходить, за такий короткий проміжуток часу, я теж вважаю, що наша команда виступила як можна, краще б не виступили. Тобто вже все, що можна, забрали. Привітали з успіхами чемпіонів і представники обласної влади. Пообіцяли надалі підтримувати не лише морально, а й фінансово. Станом на сьогодні ми, скажімо, значно підсилили цю підтримку. І, відповідно, результати говорять самі за себе. Навіть якщо говорити про підсумки, щорічні підсумки по областях, Рівненська область, перебуваючи в третій категорії областей, зайняла перше місце з таким відривом, що було, в принципі, вистачило б там обігнати багато областей навіть в першій чи другій категорії. Також варто згадати і відмітити, що учасників, переможців Олімпійських, Паралімпійських ігор ми теж, скажімо так, не забуваємо. І вперше за власну історію там рівненського спорту спортсмени отримують зараз в процесі власні земельні ділянки в місті Рівному і поруч з містом Рівно. У Рівному ярмаркували. Цього разу об'єктом уваги стала не продукція легкої чи харчової промисловості, а вищі і професійно-технічні навчальні заклади, які пропонують випускникам здобути той чи інший фах. Дізнатися про перелік професій, за якими готують фахівців провідні навчальні заклади не лише Рівненщини, але й України загалом, старшокласники мали змогу на ярмарку професій під назвою «Випускник». Його організував міський центр зайнятості. Ким сьогодні молодь Рівного бачить себе в майбутньому? Дивимося далі. Більше тисячі старшокласників завітали до Рівненського міського центру зайнятості, аби знайти відповіді на головне нині для них питання, яку професію обрати та де її здобувати. Щоб не помилитися із цим нелегким завданням, існує чимало профорієнтаційних заходів, які допомагають випускнику визначитися з майбутньою професією, зважаючи в першу чергу на його розумові здібності та таланти. Серед них ярмарок професій під назвою «Випускник». Діти беруть ту інформацію, яка їм потрібна, і безпосередньо протягом року звернути увагу на ті навчальні предмети, їх підтягнути, вдосконалити свої знання, щоб мати можливість гідно здати тестування і поступити в ці заклади. Цьогоріч в міському центрі зайнятості вирішили дещо урізноманітнити ярмарок професій, запросивши не лише місцеві навчальні заклади, але й представників вишів зі Львова, Луцьку та Києва. Такі гіганти освітньої галузі, як Києво-Могилянка чи то Львівська політехніка, відразу привернули увагу старшокласників. Сергій в майбутньому планує стати маркетологом. Визначитись вибором фаху йому допомогло тестування на виявлення
підвищення професійних здібностей. Я більше схильний до факультету маркетингу, тому що мені подобається цей факультет. І я хотів би отримати професію в цій галузі. Я подивився, тут є гарні університети, які пропонують гарні умови для навчання на їхньому факультеті. Не оминуло увагу ярмарок професії студенти. Ольга навчається на третьому курсі в одному з рівненських коледжів. Проте вже зараз дівчина задумується над продовженням освіти. Сподобалась Києво-Могилянська академія. Всі знають, що це один із престижних вузів в нашій країні. Я думаю, що сьогодні ярмарка прийде усмішно. За даними представників місцевого центру зайнятості, сьогодні чималою популярністю серед випускників шкіл користуються офісні професії. Проте на ринку праці нині затребувані робітничі. Цьому свідчить і статистика служби зайнятості. Так, протягом січня-серпня 2013 року в пошуках роботи центр зайнятості зареєстрував 4486 осіб віком до 35 років, серед яких 170 випускників вишів. Владислава Стецюк, В'ячеслав Кошовець, випуск новин. Серед вищих навчальних закладів не повинно бути нездорової конкуренції та боротьби за студента. Вони мають надавати просту якісну освіту та піклуватися про свого випускника. Таку думку озвучив ректор Міжнародного економіко-гуманітарного університету Анатолій Дем'янчук під час прес-конференції, присвяченій вступній кампанії у виші. Отож, з кількома студентами поповнився МГУ, які нові освітні програми планують тут запровадити, та як ставиться ректор до благодійних внесків у вишах, про все це далі у сюжеті. Не лише студенти з України, але й за кордон. ООН нині навчаються у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті. Росія, Туркменістан та навіть Іспанія. МГУ розширює свої географічні кордони і надалі налагоджує міжнародну співпрацю з іншими вишами. Не для того, каже ректор, щоб українська молодь виїздила з батьківщини в пошуках роботи. Навпаки, щоб мала змогу порівняти різні системи та підходи в освіті. Вищі навчальні заклади України дають серйозну освіту. Ми маємо можливість порівнювати і з роботи інших навчальних закладів. Інша справа в системі цієї освіти. У нас опікується 4-5 років студентом кожен, починаючи від старости, кафедри, деканату, ректорату. В вищих навчальних закладах практично Європи ніхто ніким не опікується. Студент сам розуміє, що він прийшов вчитися, і він повинен здобувати, шукати ці знання, їх здобувати. Ми маємо сьогодні дуже цікаві програми із нашими новими партнерами, які, я думаю, що забезпечать нам дуже цікаву зустріч в слідуючому навчальному році. Є певна традиція в ректора і в колективу не говорити про те, що знаходиться в стані відпрацювання. Цьогорічним набором студентів ректор каже задоволений. Прийняли третю частину поданих заяв від абітурієнтів, враховуючи, що можна було подавати документи на 5 спеціальностей. Звичайно, криза торкнулась багатьох вишів, але попри все, констатує, родина МГУ поповнилась достойними молодими людьми. Ми в цьому році набрали на навчання нових студентів, бо для нас важливіша така цифра. Ми випустили 1700 студентів минулого року і набрали в цьому році 1300. 60 студентів в цілому. До нас прийшли діти, ті, які прийшли з самого початку, вибрали наш університет для навчання. Це більше 60%. Радою в цьому році в наборі середній бал оцінки якості знань. Сьогодні він у нас знаходиться від залежності від спеціальності від 145 до 167. Розповів ректор і про пільги для студентів, які навчаються в МГУ. Каже, на поступки в ціні за навчання йдуть, якщо молодь активна і бере участь у розвитку громадського культурного життя університету, а також увагу приділяють соціально незахищеним та особам з інвалідністю. Відповів Анатолій Дем'янчук і на підступні запитання студентів журфаку. Так молодь цікавило, як ректор ставиться до благодійних внесків в університетах. Ви мені скажіть, хто з вас хоче сьогодні дати от мені як ректору на щось на швах? На вікно, на друге, третє, 4000. Дасте хтось? Ви не хочете? Чи хочете ви? Якщо попросите. Ви хочете? Я не думаю, що ви хочете. Ну, це притаманно людині кожен, розумієте? Це не так просто. Я думаю, що ми співпрацюємо з вами і з нашим студентом зовсім іншому плані. Я не кажу, що наші студенти взагалі не приймають участі в житті і розвитку університету, а вони приймають просто своїми знаннями, своїм бажанням мати все отак, як тут ми маємо, ніде немає надписів, ніде немає нічого наклеїв, ніде немає іншого, бо вони знають, що це їхні.
Обговорив ректор зі студентами та журналістами і оновлений викладацько-професорський склад вишу, яким нині пишається. Також поділився планами щодо нових навчальних програм, які допоможуть молоді краще адаптуватись на своєму першому робочому місці. Висновки та уроки з цьогорічної вступної кампанії адміністрація закладу розгляне під час спеціальної наради ректорату. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Тролейбусні метаморфози. Нагадаємо, нещодавно підприємство «Рівнеелектроавтотранс» через скрутну економічну ситуацію отримало нового керівника. Ним став Валентин Ткачук, який до цього очолював КТП 1728. Нині ж міська влада планує втілити в життя і наступні зміни. Рогатий транспорт хочуть забрати із-під опіки управління житлово-комунального господарства та передати міському управлінню транспорту і зв'язку. Про це під час чергового засідання сесії Рівнеради знову повідомив очільник Рівного Володимир Хомко при розгляді питання про внесення змін до міського бюджету. Адже серед цих змін тролейбусникам зі скарбівні планують виділити 200 тисяч гривень. Далі – пряма мова. Не просто так і дати тролейбусному управлінню гроші, бо це Круше перевіряє. Тому в ті дні, коли ми припиняли рух тролейбуса по місту, це було зв'язано з святами і так далі, ми компенсуємо, знайшли такий спосіб, компенсуємо трошки, щоб хоч нагнати по заробітній платі, щоб повернулись люди. Повернуться люди, запустимо 60 тролейбусів, зменшиться навантаження на ІТР, накладні витрати впадуть в процентному відношенні. І будемо думати разом з вами, що робити далі. Погодьтесь, це буде злочин, якщо ми припинимо експлуатацію тролейбусів в місті Рівному. Окрім того, вже з наступного року у Рівному можуть з'явитися і новенькі тролейбуси. Володимир Хомко каже, гроші на них готова дати держава. «27 вересня в Україні відзначають Всеукраїнський день дошкілля. Це свято не оминули поза увагою і у Рівному. Окрім святкового концерту, що пройшов у другому дитячому садочку, для освітян цей день ознаменувався і відкриттям додаткової групи у ДНЗ номер 28. Скільки нині заклад зможе приймати дітей завдяки такому розширенню? Дивимося далі. 28-й дитячий садочок працює з 1968 року. За цей час у закладі виховали не одне покоління рівнян. Сьогодні тут за списком готується до школи 353 дитини. Через велику кількість бажаючих відвідувати саме цей дошкільний навчальний заклад, на часі постала нагальна потреба створити додаткову вже 11-ту за рахунком групу. В цьому році ми відкрили додаткову 11-ту групу за списком. Тут 33 дитинки. Це перша молодша група, тобто дітки, яким виповниться в листопаді 3 рочки. Батьки готуються виходити на роботу. В них зараз проходить адаптаційний період, тобто не всі поступово вводять в колектив. Готувалися ми до відкриття групи з минулого року. В минулому році ми почали звільняти приміщення, бо тут, коли була ще школа, а тут була початкова школа, був спортивний зал. Малеча за останні 2 тижні у групі вже звикла. Встигли вони і завести друзів та навіть вивчити декілька дитячих казок. Біга миска, ось таке махнула, яєчко упало і збилось. Бати, баба, бат, а кочка кукудаться. Не бач діду, не бач бабу. Я вам все свідечку. Це каже за сутенки, тут каже з кінець, а ти слухав. Молодець! На створення та облаштування нової групи знадобилось 139 тисяч гривень, левова частка з яких надійшла з міської скарбниці. За словами очільника Рівного Володимира Хомка, нині, аби 100% охопити усіх дітей міста позашкільною освітою, замало лиш відкриття додаткових груп у садочках. Якщо б ми 3-4 дитячі садка повноцінних зробили, ми б гостроту проблеми зняли, бо є такі ще резерви по групах. От на цю групу пішло 80 тисяч наших і батьківські. Погодьтесь, група гарна, зроблена з душою. Важливо навіть не те, важливо подивитися, як тут дітям атмосфера. Це також не дрібниця. Тому, аби вирішити це питання, вже незабаром у місті запрацюють ще 2 дошкільні навчальні заклади на вулицях Гайдара і Кутузова. Також освітяни вивчають і досвід інших міст відносно створення приватних дитячих садочків. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. І на сам кінець випуску інформація для особливих красунь, які хотіли би дізнатися закулісні таємниці модельного світу. Для вас унікальна можливість потрапити на безкоштовний фешн-майстер-клас від моделі міжнародного класу «Еліт Моделук». Потрапити на даний майстер-клас ви зможете тільки попередньо зареєструвавшись. Більше про це, а також багато іншої цікавої інформації ви зможете дізнатись з прес-конференції уже у понеділок у наших наступних випусках новин. На цьому у мене все. Я дякую, що залишаєтесь разом з нами. Бажаю вам гарних вихідних. Нехай щастить. До зустрічі. Одяг ведучої від магазину жіночого одягу «Любава». Зачіска ведучої від салону краси «Профі».